вечір, дорогі депутати, шановні виборці. В ефірі п'ятого каналу програма «Дорогі депутати». Проект громадянської мережі «Опора». Нагадаю, що наша мета не критикувати, а створювати спільний простір для думки, як нам разом зробити діяльність Верховної Ради ефективнішою та прозорішою. Сьогодні в програмі «Кого і про що?» запитують народні обранці. Аналіз депутатських запитів. Якби я був депутатом, власне, рубрика про те, як самі виборці говорять про проблеми парламентаризму. А також обіцянки мажоритарників Рівненщини і, звичайно, репортаж із округу. Залишайтеся з нами. Ну і доки депутати відпочивають, ми продовжуємо аналізувати усе те, що вони встигли зробити за дві сесії сьомого скликання. І сьогодні будемо аналізувати депутатські запити, один із інструментів впливу народних обранців, яким вони, на превеликий жаль, часто не користуються. Насправді це достатньо серйозний інструмент, оскільки запит оголошується з трибуни, він реєструється. Існує навіть кримінальна відповідальність для чиновників, які ігнорують депутатські запити. Тобто, звичайно, є проблема відписок, особливо часто на неї скажуть опозиційні депутати, але все-таки ми вважаємо, що це не привід не користуватися цим насправді єдиним серйозним методом впливу одного депутата, окремо депутата, для вирішення локальних проблем його виборців. Ну і давайте подивимося, скільки з депутатських запитів за період другої сесії депутати надіслали, якої тематики вони стосувалися і кому були адресовані. Отож, для початку про тематику і кількість депутатських запитів. Всього депутати надіслали 2067 запитів за період другої сесії, більшість з яких стосувалися теми розслідувань, зловживань і порушень, чим, власне, мають займатися органи внутрішніх справ, які у нас, на превеликий жаль, не працюють, і депутати змушені до цього долучатися. На другому місці інфраструктура в округах – це компетенція місцевих органів влади, які, очевидно, теж не справляються зі своїми обов'язками. На третьому місці – захист інтересів громадян та колективів – це суди, на які теж люди дуже часто скаржаться, і сюди депутати повинні втручатися. І лише на останньому місці 216 всього запитів було адресовано, стосувалися тематики політики і законодавства. Ну, це, власне, і є те, чим повинні займатися народні депутати, але на що в них, очевидно, не вистачає часу. Ну, давайте подивимося, кому, власне, адресовані найчастіше ці запити. Тут абсолютним лідером є Кабінет міністрів України, 653 запити, далі йде 519 запитів Генеральна прокуратура. Власне, те, про що казала Юлія, і Міністерство внутрішніх справ України, більше 100 запитів. Отже, депутати дуже часто дублюють собою фактично правоохоронну систему, що є, насправді, швидше мінус для правоохоронної системи. Ну і обличчя тих, хто найактивніше користується цим інструментом впливу по депутатах. Давайте подивимося, хто найбільше запитів надсилав. На першому місці це Ірина Геращенко з «Удару». Вона надіслала 47 депутатських запитів. 41 депутатський запит надіслав Юрій Сиротюк зі «Свободи». І ще один свободівець на третьому місці – Едуард Леонов. Від нього надійшло 40 депутатських запитів. Ну, це, власне, ми поговорили про відмінників. То тепер давайте скажемо про тих, які, насправді, не дуже користуються цим всім. Їх насправді, багато? Так, їх достатньо багато. Насправді, дві третини депутатів за ці дві сесії хоча б один запит надіслали. Але близько третини депутатів, тобто 170 приблизно, не надіслали взагалі жодного запиту за весь цей час. Серед них є і знакові дуже прізвища. Наприклад, Янукович молодший, Пшонко молодший, Азаров молодший. Тобто, насправді, це діти, депутати, діти тих очільників, тих установ, до яких найчастіше, насправді, і надсилають ці запити інші народні депутати. Тобто, шановні батьки цих депутатів, зверніть увагу, будь ласка, на ваших дітей. Нехай вони якось будуть активніші у, власне, просуванні прав своїх виборців. Далі у нас рубрика «Якби я був депутатом». Коли мова йде про виборчий процес, люди одразу стають політично активними. Що думають про вибори водій трамваю, актор корпоративів та директор музею – зараз дізнаємося. Як зробити так, щоб люди не продавали свої голоси на виборах? Я думаю, що треба життя улучшити, а не обіцяти. Треба зробити, а не показати і не пообіцяти на словах. Просто треба бути чемними, чесними і знати. Якщо не знаєш, за кого голосувати, то так не йди і не голосуй тоді. Візьми свого батька, каже, хай буде батько мій депутатом. І тоді буде більше толку, розумієте? Мабуть, це треба виховувати з самого дитинства, тому що кожна людина, мені здається, винна мати якийсь кодекс етичний, моральний кодекс по відношенню до своєї родини, до своїх батьків, і також і до батьківщини. Це кодекс честі. Продавати голоси – це зрадити батьківщині. І тому, коли дитина це зранку з дитинства розуміє, вона не буде це робити. Чи потрібно обмежувати виборчі фонди кандидатів? Як до чоловіка дійти? Для реклами потрібні гроші. Тобто, якщо зробити це, урізати,
этот бюджет. А депутат на самом деле может быть честным человеком. А как народ будет знать, кто он, что он, какую он правду хочет, какую он пользу хочет сделать для народа? То есть с неба не упадет, поэтому это тонкая суть. Где-то надо, а где-то нельзя. Наші депутати, вони не люблять батьківщину, вони люблять себе в цій батьківщині. І тому це абсолютно не розуміють, тому вони покупають і будуть покупати. Чим поменше, тим лучше. Який принцип формування ЦВК забезпечив би її незалежність? Я навіть не знаю, як вам сказати. А хто контролює ЦВК, хто їх назначає? Зрозуміло, олігархи, хто ще? Але їх має призначати народ, правда? Ну, партійна незаангажованість. Коли вони партійно заангажовані, то ми бачимо те, що бачимо. Вони кожен відстоює інтереси, містечкові інтереси. А це не винно бути і все. Отже, ми будемо сьогодні розповідати, власне, про одного з рівненських мажоритарників. Ну і перед тим, як зазвичай, ми розкажемо трошки взагалі про депутатів-мажоритарників, які обирали на Рівненщині. Тобто це рубрика «Обіцяю, виконуй». Власне, на Рівненщині перемогли три депутати-кандидати від «Батьківщини», один «Свободівець» і лише один був представник від партії регіонів. Ну і, власне, бачимо тут таку тенденцію, що чим далі на захід, тим більше, якби, тим менше локальних конкретних обіцянок. Там перемонтую, куплю, роздам і так далі. Це саме про передвиборчі обіцянки. Народних програм, народних депутатів, які вони записували у своїх програмах. Отже, давайте подивимося, що ж загалом, в принципі, обіцяли на Рівненщині кандидати. От більшість з них, 38%, обіцяли соціальні гарантії та трудові права. 37% обіцянок стосувалося державного управління, і тільки кожна четверта, власне, з обіцянок стосувалося чогось локального, конкретного вирішення проблем, от, власне, цього регіону, цього локального пункту, скажімо, населення. Ну, нагадаємо, що це не є компетенція народних депутатів, але так найлегше, очевидно, пройти до Верховної Ради, коли обіцяєш там вікно вставити, там якусь каналізацію полагодити. Ну, але якщо вже пообіцяв у своїй програмі, то будь такий ласкавий, виконай. Отож, давайте перейдемо до локальних цих обіцянок. З 5 мажоритарників Рівненщини лише 3 наобіцяли такого от чогось локального, чого від них, очевидно, чекають виборці. І всі ці 3 із Батьківщини. Давайте почнемо із Валентина Королюка. Це 154 округ. Що ж наобіцяв він? Отож, він обіцяв придбати автомобіль швидкої допомоги у місто Дубне, будівництво учасних споруд у Дубно та Здолбунові, ліквідувати черги у дитсадках, належну матеріально-технічну базу школам в усіх районах, встановити в житлових будинках лічильники тепла, допомогти райцентрам реконструювати каналізаційно-насосні станції і належно забезпечити мережу автобусного сполучення. Далі в нас Микола Кучерук, це 156 округ, це Березнівський, Костопільський, Сарнівський райони. Він пообіцяв своїм власним виборцям комунальні гуртові ринки для сільгоспродукції, сучасні пункти прийому та переробки молока, так само, власне, за справедливою ціною і впровадження енергозберігаючих технологій, а також купівля шкільного обладнання, різноманітного інвентарю, власне, для шкіл. Ось такі обіцянки від нього. І Юрій Вознюк, 153 округ, так само фракція Батьківщина, це місто Острог і частина Рівного, Гощанський, Корецький, Острозький, Рівненський райони. А в нього також були певні обіцянки забезпечити, зокрема, підвезення школярів з віддалених сіл, це дитячі садки для сіл понад 15 з дошкільнятами, капремонт доріг до туристичних об'єктів і будівництво різноманітних спортмайданчиків, місцевих стадіонів та зон відпочинку для молоді. Ось такі. Отож, депутати та, власне, їхні виборці, пам'ятаєте, що обіцяли депутати вам перед тим, як стати депутатом? І нагадуйте їм про це, вимагайте цього, тому що вони мають працювати в округах і звертайтесь до них. А далі, власне, репортаж із Рівненщини. Отже, я побував у місті Рівному. Власне, там переміг депутат від «Свободи» Олег Осуховський. Його ми, правда, там не застали, оскільки це був, власне, сесійний тиждень. Але тим не менше, ось що ми можемо розповісти про його роботу на окрузі, як ми її побачили. Олег Осуховський, народний депутат фракції «Свободи». Народився в селі Великоцілки Кам'янка-Бузького району Львівської області. В минулому професійний футболіст. Грав в англійських клубах другої ліги 2004-2005 роках, чемпіон Англії з міні-футболу. 2007-го закінчив економічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Був помічником депутата Олега Тягнебока. 2011-го очолив Рівненську обласну організацію ВО «Свобода». На парламентських виборах 2012 року, будучи депутатом Рівненської облради, подав майже порожню
декларацію, де свої доходи оцінив у 16 тисяч гривень на рік. У Верховній Раді очолює підкомітет з питань міжнародного співробітництва у сфері боротьби з організованою злочинністю. Подав 3 законопроекти і 16 депутатських запитів. Про те, як складаються стосунки, або швидше не складаються між опозиційним депутатом і місцевою владою, свідчить хоча б епопея з наданням громадської приймальні Осуховському. Ну, хоча за законом він має право на таку приймальню, тим не менше вже півроку йому її не надають. І от востаннє тут навіть відбувся певний скандал, тому що Осуховський хотів отримати громадську приймальню ось тут, в Народному домі. Тут знаходиться ціла низка політичних партій, їх офіси, а також громадських організацій. Зокрема, тут є спілка письменників Рівненщини. От, власне, влада нічого кращого не придумала, як забрати приміщення спілки письменників, начебто з тим, щоб передати депутату під його громадську приймальню. Добрий день. Добрий день. Можна до вас? Можна. З 5-го каналу. Це моя книга. А тут, до речі, також фантастика. Бо часом я пишу. Це фантастична повість. Ну, це моя книга. Коли я зателефонувала до міської влади, то мені сказали, що місто потребує цього приміщення. Є заяви народних депутатів про те, що згідно із законом вони повинні мати приміщення. І через те, оскільки в нас закінчується термін оренди, то відповідно, очевидно, кімнати ці будуть депутатів. Олег Осуховський, зрештою, відмовився від приміщення спілки письменників. Але залишається питання, де ж він все-таки приймає громадян? Поки в Олега Осуховського не вирішилося питання з громадською приймальною, йому доводиться приймати громадян просто на колесах. Ну, насправді, про це більше знає його помічник Олександр Севчук. Доброго дня, пане Олександре. Ну, це правда, що доводиться просто Осуховському отак от в машині приймати? Ні, громадська приймальня Олега Івановича знаходиться в цьому приміщенні, на другому поверсі, 208 кабінет. Це офісний центр, тут ви просто винаймаєте? Так, винаймаємо приміщення для громадської приймальні. Можемо подивитися? Так, будь ласка, прошу. Команда Осуховського пояснила нам, що робить акцент на юридичну допомогу. Зараз беззаконня або незаконні якісь дії вуалюються рішенням судів. От якщо потрібно в когось забрати майно, зробити, привласнити щось, чи, вибачте за таке слово, протягнути якесь рішення, то йдуть в суд. І суд це узаконює, і потім ніхто не може його відмінити. Людина залишається на вулиці, без майна, обділена, обдурена. І що ці люди йдуть до вас? Так, йдуть до нас. І ви знаєте, що коли навіть людям розказують, що ми не можемо вплинути на суди, то в їхніх очах вони бачать як останню надію. Вони кажуть, ми більш не маємо до кого йти. Оце ми прийшли до вас. Інше, а побиття людей, коли міліція хватає, б'є посеред вулиці людину, вони приходять до нас. Хоча міліція – це владна структура. Ми як альтернатива владі сьогоднішній. А що про альтернативну владу думає влада безальтернативна? Це міська рада Рівного. Ми домовилися про зустріч з мером. Правда, він на останніх виборах був головним конкурентом Осуховського і воліє про нього саме не згадувати в інтерв'ю. Будемо говорити швидше про проблеми місцевого самоврядування. Як, на вашу думку, має взагалі розвиватися співпраця між, наприклад, мажоритарними депутатами і міською владою? Я би бачив би безумовно у Верховній Раді виключно партійні списки. Це було б корисно, якби суспільство було структуровано по політичним своїм ознакам і проводили якісь, якщо б були дійсно політичні партії, праві, ліві, так як це прийнято в цивілізованому світі. Що стосується міської ради, то тут партійні списки просто катастрофічно заважають. В міській раді політичних питань немає. Всі питання виключно господарські. Якщо є, їх треба забрати з міської ради. Ми асфальтуємо, ремонтуємо, підмітаємо. І тому, якщо депутат мажоритарник, то в місті є з ким працювати. От маю приклад. Депутат, який прийшов по партійним спискам, я його 5 років більше не бачу. Все, він там ходить на свої фракції і так далі. Мажоритарник вилазить з свого округу. У мене є приклади, коли мажоритарник знає все, в кого народилась там щінок, в кого де дирка в стіні чи так інше.
Я доручаю, наприклад, от ми будуємо зараз такий проект, затіяли в місті, будуємо каналізації разом з мешканцями. Вони дають частину коштів місту, бо є частина міста не сканалізована. Депутат мені збирає людей, депутат все організовує. Йому це вигідно, бо це його престиж, його імідж, а мені це вигідно, бо це полегшує роботу. Депутату більше довіряють. Мажоритарщик працює на благо тої невеличкої громади, яка її обрала. От якби так було, це було б ідеальний варіант. Це моя точка зору. Чому цей принцип просто не працює з мажоритарниками від парламенту? Чому вони не можуть допомагати, як мажоритар? А тому що є політична амбіція. Якби це мажоритарник був аполітичний, то можливо б щось би було. А його цікавить лише його цікавить оцінка не громади, а оцінка його політичних лідерів. Я на Майдані Незалежності в Рівному, це центральна площа міста, і ми тут перевіримо зараз рівень впізнаваності депутата. Отже, питаємо перших ліпших 10 перехожих, чи знають вони свого депутата. Нагадаю, що це не репрезентативне опитування, і воно не несе соціологічної, наукової, принаймні, цінності. Добрий день, а хто депутат ваш у Верховній Раді в Рівному? Я не знаю, чесно. Не знаю і не хочу. Не знаю. Не голосували? Ні. Взагалі я за партію «Батьківщини», а в Верховній Раді, ну, забула. Від «Свободи»? Від «Свободи» не знаю, я за партію «Батьківщини». Верховної Ради. Вишиванці, Матчук, Віктор Матчук. Він депутат? Да, депутат Верховної Ради. Ну, здається, він вже позафракційний, щось вийшов з якоїсь фракції. А як же, що Суховський? Ну, Суховський теж чула таке прізвище. Ні, Мачук програв. Не знаю. Осаковський. Як він? Потім. Ну, це від «Свободи», а більше я не знаю. І що Осуховський, як він? Осуховський? Нічого, нормальний мужик. Від партії «Свобода». «Свобода»? О-о. Осуховський. Не цікаво, чесно вам скажу. Не цікаво, тому що світ змінюємо. Я думаю, що не настільки. Політики змінюють світ, як підприємці і інші люди. Від Рівного, від Рівного. А яка партія? Ну, від «Свободи» він був. А, «Свобода» ні, «Свобода» ні. Партія регіонів – це наша партія. Наостанок ми завітали до краєзнавчого музею, відомого ще й тим, що в часи німецької окупації тут була штаб-квартира рейхскомісара Еріха Коха. За сектором історії, типовий проти всіх на останніх виборах, вона не знайшла для себе симпатичного кандидата. А за якого політика проголосувала б місцева інтелігенція? Має бути сформована в Україні еліта. І еліта фахова, еліта з совістю. А де може взятися ця моральна еліта, як вона може потрапити в політику? Ну, так склалася система, що людей у нас розумних і чесних дуже багато, і фахових. Але вони чомусь при тій радянській системі і при системі, вже, яка склалася незалежно добу, залишаються внизу. Тобто, якщо не на самому низі, то значить на якомусь серединному рівні. Може, то треба йти до людей. По-перше, треба виховувати населення, щоб вони якраз висували і спирались на оту серединну ланку, скажімо, розумників і чесних людей. Отже, це була програма «Дорогі депутати». Наступної неділі ми розповімо вам про депутатів, які злісно прогулюють засідання комітетів. А також про депутатів, які і досі не обрали собі жодного комітету. Але на сьогодні це все. Бувайте здорові! Щастить!